У 2014 році для участі в конкурсі проєктів розвитку територіальних громад надійшло 70 пропозицій та ідей з 22 районів. З-поміж них обрали 30 переможців. Аби втілити у життя плани місцевих органів влади, з обласного бюджету виділили 958 тисяч гривень. Загалом, включаючи кошти організації партнерів, фінансові надходження на місцях, ці проєкти акумулюють 3 мільйони. На фоні тих процесів децентралізації, про які сьогодні говорять, підтримка територіальних громад є надзвичайно важлива. Чому так? Тому що ця децентралізація, вона не отримала того ефекту. Сьогодні у зведеному державному бюджеті 54,7 коштів місцевих бюджетів. Це дуже мало. За мов децентралізації це повинно бути близько 70, хоча б 60%. Поширена європейська практика, продовжує Петро Ворона, явище проєктного менеджменту. Останній передбачає виділення коштів урядами країн під конкретні проєкти. В Україні, говорять представники сільських громад, подібні конкурси – гарна можливість вплинути на розвиток інфраструктури своїх населених пунктів. Ми дотаційна сільська рада, за власний кошт ми не маємо змоги щось зробити, реальні речі. А приймаючи участь в таких проєктах, ми реально піднімаємо соціальний стан нашого села. Завдяки цьому конкурсу у низці населених пунктів Полтавської області невдовзі вирішать питання із вуличним освітленням, впровадженням енергозберігаючих технологій на об'єктах соціального значення, проведенням капітальних ремонтів будинків культури. А Мар'янівська сільська рада отримані обласні кошти, а також надходження із місцевого бюджету планує спрямувати на централізоване водопостачання. Ми повністю закінчуємо централізоване забезпечення води. Раз, ми повністю забезпечуємо жителів якісною водою, тому що вода подається в нас з глибини 120 метрів. Раз, централізовано дається по пластикових трубах прямо в сільські оселі. Починаючи з 2010 року, таким чином 166 проєктів були відзначені обласною владою. За 5 років існування конкурсу на їхню реалізацію пішло близько 5 мільйонів гривень.